Всім привіт! З вами Каміла Стар, і сьогодні я знімаю відео «18 фактів про мене». А кому цікаво, залишайтесь на цьому відео і не переключайтесь. А ми починаємо. Факт номер один. В мене є 5 колекцій. Я обожнюю блокноти. Люблю малювати. Факт номер 4. Мене із рідка бісить, коли я зависаю в телефоні. Факт номер 5. У мене на столі рідко може бути ідеальний порядок. Факт номер 6. Я сова, я люблю спати до обіду і робити більше щось ночі, аніж в день. Факт номер 7. Я обожнюю мандаринки. Факт номер 8. Я не люблю брокколі. В мене ціла гора ручок. В майбутньому я хочу стати моделлю або візажистом. Факт номер 11. Я ні одного разу не була за кордоном. Я сладка єшка. Факт номер 13. Я боюсь темноти. Плавати я навчилася минулим літом. Серйозно? Взагалі-то да. А ти що, не знала? Ні. Ні. Кстати, я малюю. Вона просто не хоче в другу кімнату уходити, тому сказала, що тихо буде тут сидіти. Ладно, продовжаємо. Факт номер 15. Я обожнюю наліпки. Факт номер 16. В школі я сиджу за 4-ю партою. Передостанній факт 17. Я люблю планувати свій день. І останній факт. Недавно я почала вести новий лічний дневник. Ну і на цьому все. Кому сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, жміть на колокольчик, пишіть хороші коментарі і всім пока-пока!